Зазвичай при виборі корпуса можна виділити два підходи. Дехто звертає увагу в першу чергу на функціональність та ефективність охолодження. Інші виділяють зовнішній вигляд зі скляними панелями та підсвіткою. Ми розглянемо біленьку версію корпуса Cougar Duoface RGB, який задовольняє одразу дві категорії. Вітаємо на оглядовому каналі Gesit.com. Підписуйтеся, щоб не пропустити нові огляди. Особливістю обраної моделі є дві змінні передні панелі, одна з яких підкреслює елегантний дизайн у білому виконанні, а інша здатна забезпечити посилений потік повітря. Крім того, він виділяється трьома комплектними ARGB-вентиляторами, висувним пиловим фільтром, підсвіткою логотипа та наявністю контролера, який синхронізує підсвітку всієї системи. І все це за якихось 3000 гривень або близько $78. Давайте почнемо з характеристик корпуса. Корпус поставляється у звичайній картонній коробці, на якій можна побачити основні характеристики. З боків є вирізи для зручності транспортування. Комплект постачання включає в себе додаткову передню панель, інструкцію, кабель-перехідник для підключення 3 вентиляторів до одного роз'єму, одноразові стяжки та набори гвинтів для кріплень компонентів, плюс запасний гвинт для кріплення бокової панелі. Дизайн Cougar Duoface RGB можна назвати яскравим. Відразу ж привертають увагу на себе скляні бокова та передня панелі, а також невелика довжина корпуса. Передня панель є головною особливістю. Вона має дві модульні фронтальні частини, які легко можна змінювати, щоб перетворювати дизайн. Скляна панель початково вже встановлена на корпусі та підкреслює його стиль. По бокам є отвори для забору повітря, яке буде проходити через фільтр. Металева панель орієнтована на ефективність охолодження і має перфоровану область по всій площині фільтру. Обидві панелі фіксуються на шпильках з 4 зажимами. Їх можна легко зняти, потягнувши до себе, і побачити встановлений фільтр з дрібної сітки. Між фільтром і основою передньої панелі немає щілин, також немає наскрізного отвору на нижньому торці передньої панелі. Тому все повітря, що рухається з фронтальної частини корпуса, буде проходити через фільтр. Сам фільтр легко знімається, якщо потягнути його вбік. За ним є два 140-мм вентилятори Cougar CR140 з яскравою ARGB-підсвіткою та максимальною швидкістю 1100 обертів на хвилину. Внизу на панелі знаходиться модуль підсвітки, який теж можна зняти. Верхня панель корпуса Cougar Duoface RGB виконана зі сталі товщиною 0,71 мм і не знімається. На ній є перфорація, яка накрита пиловим фільтром з магнітним кріпленням. Тут можна встановити радіатор РСО розміром до 280 мм, або два вентилятори 120 чи 140 мм. Права частина верхньої панелі містить два порти USB 3.0, один порт USB 2.0, комбінований роз'єм для підключення мікрофона та навушників, кнопки включення та перезавантаження. Остання також керує режимами підсвітки. ARGB-підсвітка гарно і яскраво доповнює дизайн корпуса. Вона має різні режими та комбінації кольорів і керується за допомогою вище згаданої кнопки. Завдяки вирізу в нижній частині передньої панелі створюється яскравий ефект світіння з-під корпуса. Зверху на тильній панелі є перфорація, яка підсилює потік повітря та збільшить ефективність охолодження радіатора РСО. Під нею знаходиться місце для кріплення одного вентилятора розміром 120 або 140 мм. Початково там встановлена і 120-мм Cougar CR120. Нижче розташовані 7 багаторазових заглушок для карт розширення. Хочемо звернути увагу на наявність 3 слотів розширення для вертикальної установки відеокарти. Проте для цього потрібно буде окремо придбати райзер. У нижній частині маємо посадкове місце для блока живлення зі звичайним кріпленням. На дні є 4 ніжки висотою 17 мм з м'якими накладками з пінного матеріалу, що гасять вібрацію та знижують рівень шуму. А під місцем для блока живлення встановлений звичний пиловий фільтр. Тепер давайте розглянемо бокові панелі. Права має товщину 0,75 мм та фіксується 2 гвинтами з накаткою, які не випадають при відкручуванні. Ліва ж має оригінальну конструкцію, вона складається з 2 частин. Нижня стаціонарна сталева, а у верхній частині встановлена знімна панель, виконана із загартованого скла зі сталевими накладками. Товщина скляної частини 4 мм.
Компонування корпуса відповідає сучасним трендам, і на нього були спрямовані помітні зусилля для забезпечення зручності експлуатації. Робочий простір відокремлений від нижньої частини металевим кожухом. Незважаючи на довжину корпуса всього у 386 мм, внутрішній простір виявляється доволі великим і вміщує материнські плати включно з IATX. Над місцем установки материнської плати є велика область для зручного прокладання кабелів та розміщення РСО або вентиляторів. Піддон материнської плати має великий виріз для зручного встановлення процесорного кулера. Ближче до передньої панелі розташований контролер, до якого під'єднані комплектні вентилятори та модуль підсвітки. До контролера можна підключити до 6 вентиляторів. Для прихованого укладання проводів є 2 отвори з резиновими шторками. Крім цього, у всіх необхідних місцях є петлі для пропуску стяжок. Місце під блоком живлення має 3 точки опори з антивібраційними прокладками ближче до передньої панелі. На кошик для накопичувачів формату 3,5 дюйми можна встановити 2 жорстких диска. Сам кошик можна зняти, він фіксується за допомогою одного гвинта. Для накопичувачів формату 2,5 дюйми передбачено 2 швидкознімні платформи за піддоном. Кабелі, що йдуть від передньої панелі, мають зручну для збирання систему довжину. Cougar Duo Face RGB має можливість для встановлення доволі габаритних компонентів. Тут знайде місце процесорний кулер висотою аж до 190 мм, відеокарта довжиною до 330 мм, а також БЖ до 160 мм. З процесом збірки не виникло жодних труднощів. Під час роботи були відсутні будь-які деренчання або вібрації компонентів. Корпус ми протестували зі встановленою перфорованою передньою панеллю, а комплектні вентилятори працювали на швидкості 1100 обертів з низьким рівнем шуму. В тесті AIDA 64 ми виявили, що різниця між температурою процесора на відкритому стенді та всередині корпуса становила лише 3 градуси. Однак модуль VRM в корпусі виявився навіть холодніший на 5 градусів, а температура відеокарти впала аж на 8 градусів, що свідчить про дуже ефективне охолодження. Бенчмарк 3D Mark Time Spy Extreme довів, що різниця в температурі процесора в корпусі та на відкритому стенді склала 4 градуси, а температура відеокарти відрізнялась всього на 1. Знову ж таки, модуль VRM процесора був холоднішим у корпусі на 5 градусів. Під час тестування програмою FurMark різниця в температурі процесора була мінімальною, всього 1 градус, а температура відеокарти на відкритому стенді та в корпусі відрізнялася на пару градусів. Модуль стабілізації напруги процесора, як і раніше, виявився холоднішим у корпусі, що свідчить про добре реалізовану систему охолодження. Отже, при використанні доволі гарячих комплектуючих корпус продемонстрував чудові результати охолодження. Cougar Duo Face RGB є вражаючим корпусом з хорошою функціональністю та гнучким дизайном, який може бути спрямований на стильний вигляд або ефективність охолодження. Він вигідно виділяється серед конкурентів у своєму бюджеті. Корпус пропонує широкий набір зручностей, таких як змінна передня панель, висувний передній фільтр, швидкознімна бокова панель, вертикальні слоти для карт розширення, а також має великий простір для комфортної збірки та кабель-менеджменту. Приємним бонусом є наявність 3 ARGB вентиляторів, модуля підсвітки та контролера. А завдяки ширині 230 мм в корпусі можна встановити найвищі процесорні кулери. А якщо згадати, що Cougar Duo Face RGB прекрасно справляється з охолодженням досить гарячих комплектуючих при низькому рівні шуму, то за ціну близько 3000 гривень отримуємо чудовий варіант для сучасних збірок. Ну що, сподобався корпус? Подякувати за огляд можна у коментарях, вподобайкою, підпискою на канал і поширенням відео у соціальних мережах. До зустрічі! Все буде Україна!